Передень Великодніх свят молодь міста Дрогобича долучається до акції «Великдень разом з воїном». Саме сьогодні навчальні заклади міста, учні коледжів, ліцеїв, гімназій під'їжджають до військових частин, які дислокуються в Дрогобичі, де саме на Великодній сніданок будуть представники особового складу і привозять свої смаколики. Підприємці привозять паски. Ми хочемо, щоб це свято відчули дух Великодня, відчули абсолютно усі, а особливо військові, які боронять сьогодні нашу землю. Звичайно, ми запрошуємо до такого флешмобу всіх дрогобичан. Хто може долучитися, якщо поруч з вами одинока людина, чи людина, яка потребує допомоги, зверніть увагу саме на них. І молодь Дрогобича розпочинає цей флешмоб, продовжує його, адже буде ще тиждень після Великодня, де можна допомогти всім, хто цього потребує, і, звичайно, передає цю естафету територіальному центру міста Дрогобича. Нехай цей Великодень буде останній під час війни. Нехай запанує перемога, мир і свято.